Сестра Милосердя – то Харків, це команда ентузіастів, яка працює у військових шпиталях Харкова та області, також допомагає пораненим. У нашій студії Ярина Чаговець, вона є організаторкою волонтерського руху «Сестра Милосердя, а то Харків». Доброго ранку, пані Ярино. Доброго ранку. Ініціатива ваша з 2014 року, і вона діє зараз, розширена, але давайте згадаємо, коли і з чого все почалось. Це було пов'язано з подіями на Майдані, ви брали активну участь. Так, це саме все сталося з подій на Майдані. Коли вже ніби все завершилося в Києві, в Харкові тільки все почалося, і коли вже була розстріляна Небесна Сотня, сьогодні такий день, саме день пам'яті героїв Небесної Сотні, ми сьогодні будемо згадувати всю нашу Небесну Сотню о 19-й годині на Майдані Небесної Сотні. Будь ласка, приходьте всі. І 1 березня, коли був захват Харківської обласної державної адміністрації, коли ми там стояли на охороні цієї будівлі, бо до того було дуже багато подій, намагалися вивезти і документи, намагалися вивезти і всі нагороди Харківської області, ми все це намагалися захистити і чекали призначення нового очільника Харківської області. Тоді був захват ОДА, 1 березня, дуже багато людей постраждало. І так сталося, що той тиждень, який ми перебували саме в обласній адміністрації, ну, якось так сталося, що хлопці з самооборони, які найбільш все постраждали, вони знали мене, вони знали, хто я, можливо, не знали, як мене звати, але вони знали мене в обличчя. І коли я почала бігати по всіх лікарнях нашого міста для того, щоб їм допомогти купити ліки, щоб якось їх рятувати, вони, можливо, на той час довіряли єдиній людині, це, можливо, мені, того, що вони знали мене хоча б в обличчя. Бо було дуже страшно, були всі лікарні охоплені, тоді ми їх називали колорадами, бо вони були з колорадськими стрічками. І от з того часу все отак почало відбуватися, всі побої на Майдані, всі ті хлопці, які постраждали на Харківському Майдані, практично всі пройшли лікування через мої руки. І 1 травня мені подзвонив один хлопець, якого я не знала, а він сказав, що Ярина, завтра до шпиталю прибудуть перші поранені 2 травня 2014 року. Ми знаємо, займається чим ви тут в Харкові, тому ви маєте на себе взяти цю місію. Ну тоді ми всі думали, що це от місяць, от другий, от третій і все-все-все завершиться. На жаль, нічого не завершилось. І дійсно, 2 травня привезли хлопців туди перших. Я їх пам'ятаю всіх по іменам, бо їх тоді ще було дуже мало. Я пам'ятаю абсолютно всіх. І потім в травні були трагічні події в Волновасі, коли була розстріляна там і маршрутка, і постраждало дуже багато хлопців. І я назавжди запам'ятаю Володьку. Це хлопець, який лежав в палаті, в нього дуже сильно була травмована нога. І вони попросили мене принести морозиво, я побігла за морозивом, сказала, хлопці, я зараз морозиво не буду купляти, я на роботу з'їжу, перевірю, що там в мене як, а потім вже трошки, там через пару годин приїду. Я приїхала через пару годин, а Володьки нема вже на ліжку. А я питаю, де Володя? А йому поїхали відрізати ногу. Оце був перший хлопець, який втратив кінцівку на цій страшній війні, яка відбувається вже 6-й рік. А кожного дня ми все мали надію, що от завершиться, от завершиться, от завершиться. Ви відстежуєте історії хлопців, яким допомагаєте? Тобто, от, ну, наприклад, коли вперше допомогли, так? І, ну, відстежуєте, що відбувається далі, як складається доля їхня далі? Я вам скажу так, що ті хлопці, які не харків'яни, ну, достатньо дуже складно підтримувати зв'язок з усіма, бо це колосальна кількість людей. І все одно є така класна штука Фейсбук, ми все одно інколи переписуємось, інколи там смски, інколи взагалі відбувається, алло, Ярина, пам'ятаєте, я в 15-му році лежав в такій-то палаті, мене там так-то звати, я кажу, ну да, пам'ятаю, але, на жаль, не пам'ятаю. Бувають такі хлопці, з якими ми там, ну, декілька годин спілкуємося всього, а потім їх забрали зі нашого шпиталю, надали допомогу, а потім забрали і відвезли в шпиталь десь поблизу, там, де він прописаний, щоб його родичі могли вже до нього приїхати, провідати і так далі.
Є хлопці, звісно, ну харків'яни, то звісно, вони доліковуються практично до кінця. Дуже рідко, коли харків'ян відправляють кудись в інші шпиталі, виключно тоді, як повний колапс, і в нас не вистачає місця, і тоді намагаються якось хлопців туди відправити, евакуювати, як в нас це називається, і щоб звільнити місце для інших. Ну, 15... Чи вистачає місця зараз у шпиталях, і як ви розрулюєте, скажімо так, це питання із місцями саме? Ну, дивіться, для зараз от, приблизно з кінця 2015 року по забезпеченню ліків, всяких там необхідних матеріалів медичних, там інструментарія і так далі, вже цим питанням ми не займаємося, бо слава Богу, з кінця 2015 року це все дуже-дуже добре забезпечено завжди. Все є, є медикаменти, є там все, що там, там бінти, вати там, і так далі, все, що приносили до того люди, тобто весь 14-й рік спочатку війни і практично весь 15-й рік, особливо, коли було Дебальцево, зараз також події Дебальцево згадують всі, і от коли такі речі відбувалися, люди все несли, бо нічого не вистачало, бо стільки було людей, по 195 людей інколи поступало в шпиталь за день. А зараз, слава Богу, це вже трошечки простіше, того, що це все мають. Ну, на жаль, ми не маємо простих речей. Бо людина, вона коли поступає до лікарні, завжди прибігають родичі і приносять там все, що потрібно. Там шкарпеточки, трусішки, там якусь там сорочку або там піжамку, або щось таке, що потрібно. Щось поїсти, щось попити і так далі, і так далі. Тут так само відбувається. Навіть якщо хлопець просто отримав якесь захворювання, ну, наприклад, в нього заболів зуб. Він з цим зубом там на передовій, коли воно ниє до сльоз, чоловіка сльоз, і воно болить, і так далі, його відправили, і він лежить, поки йому цього зуба, наприклад, не... Це, до нього родичі не приїдуть, бо це, наприклад, людина Західної України, це 1300 кілометрів, і вони, ну, мають... Ми маємо стати йому родиною, ми маємо його доглянути, ми маємо його забезпечити тим, що йому потрібно. Він, звісно, може взяти, піти, десь там з'їздити на якийсь там ринок в Харкові, це все купити, приїхати, бо ми ж все ж таки в центрі знаходимося, там ціни такі, що просто ховайся. І, але ж, а де ж увага, а де ж співчуття, а де ж родина, а де ж... Повага і вдячність тоді буде хлопцям, які нас там захищають, і ми тут можемо вчитися в інститутах, ходити до дитячих садків, до шкіл, вибачайте, розважатися в клубах нічних. Ну, зараз ви ж не лише допомагаєте у Харкові, ви їздите у зону проведення операції Об'єднаних сил і там допомагаєте. Я правильно розумію, яка це допомога? Дітям. Угу. Так, ми маємо разом з Центром психосоматичної реабілітації, з нашим очільником, полковником Лисенко Наталією Анатоліївною, ми маємо інтернати, які, ну, як то кажуть, підшефні. Це дуже круті діти, це дуже патріотичні діти, це дуже патріотичні вчителі. Вони знаходяться в декільких метрів від обстрілів, вони завжди в обстрілах. Одній зі шкіл в 15-му році взагалі пів будівлі знесло, вони ховали дітей в підвалах і так далі. І оце саме діти. Зараз саме діти, і зараз це наші, ті самі хлопці, які лежали в нас в шпиталі, які лікувалися, а зараз знаходяться там на передовій, вони завжди-завжди звертаються за допомогою. Ви постійно на Фейсбуці публікуєте, що потрібно пораненим, і зазвичай, ну, здебільшого це речі якісь побутові. Це здебільшого побутові самі речі, саме тому, що от про те, що я казала на початку, що ми маємо стати родиною, ми маємо забезпечити того хлопця, якого з тим же зубним болем забрали просто з окопу, без речей, без зубної щітки, без пасти, без бритвенних всяких різних для гоління засобів, там, без зайвих трусів, яких треба змінити, і шкарпеток, і футболок, і він потрапив до нас. І ми маємо це все йому замість родини, забезпечити йому родину. Тобто це все надати, це все зробити так, щоб він відчував, що ми тут є тил, і ми є та армія тилу, яка є тут, і ми тут є на захисті України, тим паче, що, на жаль, шостий рік, але все одно приїжджають хлопці, які вважають, що Харків – це сепарське місто. Не дивлячись на всі прапори в нашому місті, не дивлячись на те, що в нас стоїть єдиний намет в Україні – жовто-блакитний на величезній площі в Європі.
не дивлячись на все це, не дивлячись на те, що ми розмовляємо з хлопцями українською мовою, практично всі лікарі і медичний персонал шпиталю розмовляє українською мовою, не дивлячись на все це, вони вважають, що Харків – це сепарське місто, і ми маємо їм доказати, перш за все, що ми є Україна, а не якесь там сепарське місто, яке дуже сильно хоче в Росію. Куди нести допомогу, в яких кількостях і що зараз потрібно? Кожного дня з 9-ї години, ну, насправді я буваю там з пів на восьму, можна і з пів на восьму приходити, до 17-ї години кожного дня, крім неділі, ми знаходимося в шпиталі, це Харківський шпиталь, він знаходиться поблизу вашого телебачення, вулиця Культури, 5, це навпроти Сумського ринку або біля ЗАГСу. Кому як зручно. До речі, деякі події з ЗАГСом у нас також пов'язані в нашого шпиталю і неоднократно. Так, це також дуже приємно. Укладалися шлюби? Укладалися шлюби і пораненого з волонтеркою, з нашою. До речі, в неї сьогодні день народження. Я вітаю тебе, Надія, з днем народження. І також і з медсестрами нашого закладу укладалися шлюби у хлопців. І між нашими волонтерами, які дуже спонтанно познайомилися, також він також лежав в шпиталь. Ну, тобто дуже багато таких є позитивних дуже речей. Я вам дякую, що ви до нас прийшли сьогодні. Нагадаю, у твоєму ранку була Ярина Чаговець, організаторка волонтерського руху «Сестра Милосердя АТО Харків». Можна знайти у Фейсбуці «Сестра Милосердя АТО Харків», якщо ви бажаєте долучитися та допомогти. Можна це зробити у будь-який зручний для вас спосіб.